72-річна жителька села Шляхтинці Людмила Носик розповідає, її пральна машина несправна. Прати речі допомагає соціальна працівниця. До мене приходить соціальний працівник, пані Наталя, і вона мені допомагає ті речі там прати, чи щось поприбирати, таке всяке. Буду віддавати речі, вона буде прати. Соціальна працівниця Наталія Логін розповідає, у Шляхтинцях допомагає 15 людям. З пранням було багато проблем, деякі от не мають машинки, то ми носили, як було в нас, треба прати носити. А зараз відкрили соціальну пральню сьогодні, то нам вже буде краще, люди задоволені, і будемо прати по черзі там, і сушити, і приносити, гладити. Директорка Центру надання соціальних послуг Байковецької сільської ради Оксана Яріш показує, як облаштували пральню. В цьому відділенні ми будемо приймати брудні речі, тут будемо прати їх. Дальна пральна машинка, вона, її місткість від 15 до 18 кілограмів сухої білизни. Важливо, що розхід миючих засобів такий, як в звичайній побутовій машинці. Відділення де вже буде знаходитись попраний одяг, де він може підсохнути, якщо є необхідність, є дві сушки. Може бути за допомогою паровідпарювача попрасований. І вже звідси він буде доставлятися, пакуватися, доставлятися клієнтам. Оксана Яріш каже, на ремонт соціальної пральні з бюджету Байковецької громади виділили близько 380 тисяч гривень. З метою здійснення ремонтних робіт було виділено близько 230 тисяч гривень. Додатково на купівлю обладнання та інвентаря ще близько 150 тисяч гривень. Соціальна пральня працюватиме у будні. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.